Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Я вітаю вас, час новин у марафоні. Про все найголовніше з фронту і тилу. Журналісти «Фактів» та «Вікон». Поблизу Херсона росіяни скинули вибухівку на автобус з 20 пасажирами, які їхали в Антонівку. І це сталося сьогодні. Зараз відомо про одну загиблу. Жінка померла дорогою в лікарню і одного пораненого. Через скиди вибухівки з безпілотників в Антонівці поранено 2 літніх жінок. Загалом за минулу добу росіяни обстріляли 14 населених пунктів, зокрема і сам Херсон. Поцілили в освітній заклад, аптеку і церкву. Житлові квартали населених пунктів області, а саме в багатоповерхівку – 20 приватних будинків. Херсонщина сьогодні в жалобі. Напередодні, нагадаю, через російську агресію загинуло 6 людей, 11 поранені. Всі загиблі та більшість поранених були в час обстрілу на місцевому ринку, коли зранку обстріляли його окупанти. Цього літа від російських атак в Україні загинули 589 цивільних, ще понад 2600 людей поранені. Така кількість жертв майже вдвічі більша, аніж було навесні. Таку статистику у своєму звіті наводить Верховний комісар ООН з прав людини. Зокрема, липень цього року став найсмертоноснішим місяцем, починаючи із жовтня 22-го. Нагадаю, 8 липня росіяни здійснили масований ракетний удар одразу по Києву, Дніпру, Кривому Рогу, Слов'янську, Краматорську і Покровську. Росіяни вдарили по цивільній інфраструктурі і по столичній дитячій лікарні Охматдит. Тоді по всій країні загинули 47 цивільних українців. До того ж, цього літа росіяни активно намагалися встановити контроль над територією Донеччини, що також призвело до численних жертв серед цивільного населення. В ООН наголошують, що реальні цифри можуть бути вищими, оскільки деякі повідомлення про жертви серед цивільного населення досі не підтверджені. Білоруси знову посилюють боєготовність військ, зокрема й протиповітряної оборони, аби перевірити здатність діяти за призначенням, так сказано в їхньому Міністерстві оборони. Ну а тим часом українські прикордонники теж посилюють охорону державних рубежів, збільшують кількість нарядів, які цілодобово стежать за ситуацією у прикордонні. А ще продовжують укріплювати лінію кордону, навіть ту, яка проходить по воді. Все бачила Катерина Курбанова. Озеро Біле. Частина водойми належить нам, друга білорусам, адже через нього проходить державна межа. Прикордонник Олексій якраз збирається в наряд на човні. Катер Powerboat 520, швидкість його десь 80-85 км на годину. Під час патрулювання ретельно пильнує прибережну ділянку з боку Білорусі. З правої сторони знаходиться Республіка Білорусь. Дивимося, чи немає ніяких ознак порушень державного кордону, чи немає помнятих там трави на березі, чи є якісь сліди, можливо, хтось сідав на воду, чи виходив з води на берег. Аби лінія кордону, яка пролягає через водойми, була ще більш захищеною, тут встановлюють загородження, спеціально для цього намощуючи ґрунт. На даному участку державного кордону встановлюється 3D-паркан, який кріпиться до металевих стовпчиків і бетонується для унеможливлення руху відповідно правопорушників державного кордону. Від непроханих гостей продовжують відгороджуватися вздовж усієї державної межі. Вид загородження залежить від місцевості, де його встановлюють. На цій ділянці натягують колючий дріт. Встановлюємо його ЗУ по периметру сітчастого паркану. Зважаючи на маневри білорусів поблизу наших рубежів, прикордонники збільшили кількість нарядів. За ситуацією цілодобово стежать із за допомогою онлайн-камер, встановлених уздовж усієї ділянки кордону. Приблизно 5-10 метрів від нас білоруська територія. Контролюємо ситуацію, занотовуємо собі все, що ми замітили на кордоні, всі нюанси, які відбуваються тут. Юрій служить тут уже 8 місяців. Мобілізований інженер обрав службу в прикордонних військах. Тут навчився, як діяти в разі загрози з боку сусідів, бо зрозумів, від них можна чекати будь-чого. Завжди треба бути готовим до чогось, тому що якщо не готуватися ні до чого, це можна пропустити момент. Пильнують і за небом. Під час кожної повітряної тривоги спеціальна група прикордонників виїжджає під державну межу. Виїжджає група МВГ.
озброєні. Якщо щось летить, то вогонь на знищення і все. Спочатку повномасштабного вторгнення кордон з Білорусією, який має понад 1000 кілометрів, під пильним контролем українських сил оборони. Тут не припиняють роботи з укріплення державних рубежів. Прикордонники твердять, від Волині до Чернігівщини достатньо техніки та зброї, аби адекватно зреагувати на будь-які загрози з того боку. Та запрошують українців доєднуватися до їхніх лав, аби у ворога не було жодного шансу на провокації чи прориви з півночі. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Мільйони книжок для українських дітей, відремонтовані укриття в школах та підтримка України взимку. З такими меседжами до Києва прибула очільниця агенції USAID Саманта Пауер. За її словами, агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку профінансувало передрук і поширення понад 3 мільйонів підручників. Їх надішлють до більш ніж 12 тисяч шкіл України. Йдеться про книги з природознавства, суспільствознавства, мистецтва, іноземних мов. 20% учнів матимуть потрібні підручники. Саманта Пауер наголосила, Сполучені Штати були і залишатимуться поруч з Україною і далі. А українські діти і далі будуватимуть вірну і демократичну державу, а не ту, яку нав'язує диктатор Путін. Сполучені Штати вірять, що всю світову історію писатимуть не ті, хто палять, а ті, хто будує. Тому ми сьогодні перебуваємо у школі і представляємо саме такі цінності. Бо освіта – фундамент демократичного та незалежного майбутнього України. Водночас адміністраторка USAID наголосила, з огляду на те, що Путін атакує основні принципи життя в Україні, американці не обмежуються підтримкою України лише однією галуззю. Нині Сполучені Штати підтримують понад 830 медичних закладів, надають необхідне обладнання, життєво необхідні ліки. Американська гостя оголосила про нову 5-річну програму підтримки українців, які постраждали від російських обстрілів. Загалом на нові зобов'язання перед Україною USAID планує витратити $1 мільярд. Тепер, коли ми знаємо, що 250 тисяч осіб в Україні потребують медичної допомоги, я оголошую нову 5-річну програму на $13 мільйонів під назвою «Реабілітація для тебе», яка допоможе українцям відновитися від травм і повноцінно жити, щоб вони могли продовжувати працювати, робити внесок у життя громад, економіки і, звичайно ж, своєї сім'ї. Розібрати завали, поновити дах чи підлатати дорогу – всім цим на Херсонщині нині займається армія відновлення. Проєкт восени 22-го започаткував уряд, аби підтримати фінансово людей, які втратили роботу, вчити їх до відбудови країни. Армія діє в кількох громадах Херсонської області, яка потерпає від обстрілів і де безробіття сягає 70%. Дозволити собі комунальників більшість старостатів не може, немає грошей, хоча роботи дуже багато, розповідає Ольга Чайко. З 8 ранку до 5 вечора, окрім вихідних, на суспільно-корисних роботах ось пані Ольга крокує з інструментом на працю. Вона порає клумби у рідній Дар'ївці. Воно все в траві ж було, ми все, що це висапували, собирали. Роботи, окрім благоустрою, у її селі фактично нема. Раніше жінка була санітаркою у госпісі, та його закрили іще до наступу. Росіяни знищили і підприємство з виробництва олії, яке давало роботу місцевим. Якби не гуманітарка, селяни б не вижили, а тут платять бодай мінімалку. Та, звісно. А так взагалі б сиділа без нічого. А що на першу зарплату собі? Довгі платили, то за світло, то, звісно, не вистачає її, звісно, і все. Ото як допомога якась, і то. Раїса пере білизну для стареньких, людей з інвалідністю, словом, тих, хто не має сил чи можливостей робити це самостійно. Приносять пакеті, ну як, таке відімо чисте. Це я збираю. І чоловіка 4 стираю. Соціально незахищених у громаді більшість, тож відпочивати ніколи, та й гроші потрібні. За світ заплатити, за воду, за газ. У Дар'ївці немає роботи. Зону закрили. Масло тут було, тут там розбили вже його. Що ще було? Школа робила, садик робив, що ж нічого зараз не робить. Спочатку теж сапала, потім робила ремонти. Із пранням, каже, трохи спокійніше. Опанувала техніку за тиждень. Це потім посушиться. Все, приносите що-небудь стирати.
Раїса, як і Ольга, працює в армії відновлення. Цей проєкт уряд започаткував восени 22-го року. Ідея під час війни залучити безробітних до суспільно корисної праці. Для Херсонщини це порятунок, адже місцеві бюджети порожні, а тут гроші працівникам платить фонд соцзахисту, кожен отримує мінімалку, та це трошки більше, ніж допомога з безробіття. Податки ж залишаються у громаді. У нас з'явилися люди, які вміють і хочуть працювати. Ми не можемо, на жаль, ми не можемо собі дозволити брати на роботу велику кількість працівників, які будуть відновлювати. Бо роботи дуже багато. Ну, те, що вони роблять, я навіть не можу назвати те, що вони не роблять. Це інтерв'ю ми пишемо на руїнах школи, яку росіяни розгатили торік у грудні. Армія відновлення вже частково розібрала руїни. Проєкт у громаді курує пані Наталя, почула про нього рік тому і взялася шукати співробітників. Адже досі старостати могли дозволити собі не більше одного комунальника. Нині у громаді таких 50. Ми говорили, що є такий вид робіт, армія відновлення. Безробіття у нас мало дуже високий рівень, і це змога для людей покращити якесь своє фінансове положення, тому що заробітна плата мінімальна, але ж все-таки людина працює. Безвиїзно в громаді вона не наражає себе на небезпеку поїздки в Херсон на роботу. Потрібні руки для ремонту будинків, по яких безкінечно б'ють із окупованого лівого берега. У хату цього подружжя прилетіло ще у червні. Страшно життя, кожна ніч і грохотає, розриви, десь кажеться, що ось у нас тут. Після того четвертого, як пройшло вже це ж 2 місяці чи около 2, після того все нарушилось. Стіни потріскались та якось встояли, вікна позабивали фанерою. А от без димаря в холоди стареньким ніяк. Заявку на допомогу армії відновлення оформили в сільраді. Хлопці вже працюють. Їм ніхто не допоможе, крім нас. І не вони одні. І не вони одні. Тут пів села. Ось співробітники латають дорогу. Раніше вже відремонтували 2 укриття. Нині тут міні-спортзал, а ще плетуть сітки теж співробітниці армії відновлення. Тетяна виїхала з сусіднього села, яке у зоні бойових дій, хоче бути корисною. Приходимо додому, руки зелені. Ну нічого. А зараз ми вже тиждень сітка. Я нам велика радість допомагати, що ми хоч чимось можемо бути корисні, що ми не сидимо просто так. Що ми хоч чимось будемо допомагати нашим хлопцям. Тут кожен мріє, що коли закінчиться війна і з'явиться інша робота за фахом і за більші гроші. Але поки за щастя робити щось для громади і мати бодай мінімальну фінансову стабільність. З Херсонщини Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини. На Закарпатті 2 ухилянти 4 доби блукали горами. Планували незаконно потрапити до сусідньої Румунії, щоб уникнути мобілізації. Та збилися зі шляху і ледь не замерзли. Бо в Карпатах уже випав перший сніг. 25-річні чоловіки самі з Донеччини. Вони проклали маршрут, вийшли без спорядження і теплоодягу на високогір'я. Втім, почалася снігова буря. За 500 метрів до кордону ухилянтів затримали військовослужбовці відділу прикордонної служби ділове Мукачівського загону. І врятували їм життя, а потім склали протокол за спробу незаконного перетину кордону. Я нагадаю, в Україні за незаконний перетин кордону, а ще за спробу ухилитися від мобілізації, світить від 2 до 5 років тюрми. Наш наступний випуск рівно за 15 хвилин. Побачимося о 17:00.